Сельхозтехника, транспорт, органические продукты, проекты экологического строительства. В столице проходит международная агропромышленная выставка. Почти 1500 компаний из Европы, Азии и даже Африки разместили здесь экспозиции. Украинские производители тоже показали свои достижения. Посетил выставку и лидер аграрной партии. Виталий Скоцик уверяет, агросектор поможет Украине выйти из кризиса, если в парламенте появится профильная партия. А це аграрне виробництво є основою всієї економіки держави, має бути обов'язково політичний інструмент. Цей політичний інструмент неможливий без потужної фракції у парламенті своєї країни. Тому завдання аграрної партії на наступних парламентських виборах 2019 року потужно зайти до Верховної Ради і всю ту потужність і силу, яку ми сьогодні бачимо на виставці, належним чином лобіювати в прийнятті необхідних законів. Тому має бути професійний склад комітету профільного Верховної Ради. Сьогодні бачите, який стан аграрного виробництва в Україні. І це є базисом тим, з якого, ставши на нього, можна відштовхнутися і піти вперед. На жаль, те, що відбувається за останні 3-4 роки, воно говорить про те, що на аграріїв дивляться так, як на дойну корову, як на курку, яка несе яйця, і вже її хочуть зарізати, а це неправильно. Тому що, виходячи саме з того, ви бачите, що кругом господарники, тому господарники і мають бути в парламенті.